Люди з кийками та у балаклавах – це не силовики, які оберігають українців і навіть не фрагментські нострічки. Так в Україні діють рейдери. Ситуація нині виходить з-під контролю. Кількість рейдерських захоплень у нашій державі на рівні з катастрофою, кажуть експерти. Понад 20 рейдерських груп. За останні 15 років більше 30 тисяч незаконних захоплень власності. Загальна сума – 20 мільярдів доларів. Утім, силове захоплення з часом відходить в історію. Люди знаходять все нові і нові методи. Жертвами рейдерів зараз стають не лише відомі багаті компанії. Будь-який пересічний українець може залишитися, припустімо, без квартири, запевняють в антирейдерському союзі підприємців. Схема проста: їдеш за кордон, припустімо, по справах або на відпочинок. У цей час квартиру або приміщення переоформлюють на невідому людину. Повертаєшся, а довести вже нічого не можеш. Глибина проникновення таких рейдерских способов переоформления прав собственности на недвижимость, на земельные участки, на фактические квартиры уже достигла достаточно высокой глубины. Адвокат Тетяна Зелькіна подібну схему рейдерства не на словах знає. Її клієнтка зі столиці на певний час поїхала до Сполучених Штатів Америки. Потім вирішила, буде жити у США. Прилетіла у Київ, аби продати квартиру, яку придбала 3 роки тому. Знайшла покупців, все було добре. Але як потім з'ясувалося, колишня власниця майна подала позов до суду. Запевняла, жодну нерухомість 3 роки тому не продавала. Досить дивно, але суд став на її бік. Колишня власниця подала до суду позов, який зазначила, що насправді вона не бажала заключати договір купівлі-продажу, бажала заключати договір управління майном. І зазначила, що моя клієнтка не купувала, не платила гроші, а просто начебто управляла її майном. Єдиним доказом, який був поданий і фактично сприйнятий суддею з цього приводу, були квитанції. В антирейдерському союзі знають, без зв'язків з українськими суддями та правоохоронцями тут не обходиться. А поліцейський, якого одразу викликають на місце події, діє приблизно так. Поліцейський, який приїжджає на місце, він може поступити формально. Як? Він може сказати, у кого зараз є право собственності на це имущество? От у цього чоловіка в спортивному костюмі, наприклад, да? Значить, цей людина має на це право. Вони тільки фіксують нарушение общественного порядка. Он берет эти заявления, складывает в свою папочку и уходит с ними в райотдел, где ему говорят: «Не лізь». А ось покарати, припустімо, суддю за винесення незаконного рішення майже нереально. В Україні суддя недоторканний, ба більше, всі, хто задіяний у рейдерській схемі, не бояться покарання, кажуть експерти. Ни реагирование Министерства юстиции на введение реестров, ни ужесточение ответственности за подачу заведомо ложных документов для перерегистрации прав собственности и корпоративных прав может привести к фактически неуправляемым процессам. А поки цього немає, ми продовжимо спостерігати нерегульовані процеси. Це Київ, торгово-розважальний центр SkyMall. Кожного дня сюди приходять десятки тисяч відвідувачів. Впродовж 5 років відома ТРЦ будувала компанія Рікана Ріал Естейт, власник якої естонський бізнесмен Хілар Тедер. У часи будівництва нагрянула криза, грошей не вистачало. Тоді інвестор Тедер був змушений залучити до бізнесу українця Андрія Дамовського. Про це він жалкує і дотепер. Але про все по порядку. Партнери уклали угоду. Бізнесмен Адамовський через деякий час мав відійти від цього бізнесу. Утім, коли термін угоди завершився, українець відмовився продавати свій пакет акцій. Ну, як нам Адамовський і Грановський сказали, що ви ж з нами боротися в Україні не можете, тому що на українському рівні ми вже місцеві люди, ми завжди можемо договорюватися. Андрій Адамовський ніби почав просити шалені кошти і погрожувати українськими судами, де, мовляв, все давно схвачено. Естонець у деякій мірі це розумів. Побоювання справдилися. Українська Фемида на користь іноземного інвестора не винесла жодного рішення. Тоді судові процеси почали вести у Британії та на Кіпрі. Мы столкнулись с тем, что, получая какие-то успехи в иностранных юрисдикциях, по сути, в Украине активы выводились. Так, например, в августе 2014 года, получив успешное решение в Лондоне о праве выкупа торгового центра на условиях, ранее оговоренных в 2009 году, выкупать уже было нечего. Компанію перереєстрували у місто Луганськ, де вже на той час йшла антитерористична операція. А власником стала нікому невідома людина. Суди за SkyMall і дотепер тривають. Лондонський арбітражний суд останнє рішення виніс у травні цього року. У нас є рішення Лондонського арбітражного суду, яке говорить про те, що ми можемо знову отримати контроль над компанією Софіт. Ну і
последующим действием вернуть себе SkyMall. Но для того, чтобы вернуть SkyMall, нам нужно победить украинскую государственную машину. Рейдерство в Україні стає наче стихійне лихо, від якого ніхто зараз не застрахований. Якщо зміни у реєстр внесені, довести своє право власності практично неможливо. Без руки чиновників і суддів тут не обходиться, кажуть фахівці. Звісно, вони ж недоторканні. Простим українцям, бізнесменам, іноземним інвесторам залишається одне – лише чекати, поки Феміда та нардепи, з якими мають зв'язки рейдери, будуть звільнені. Інакше судитися, але у цьому випадку все життя доводити, що ти – це є насправді ти, і майно справді твоє. А на паперах все не так. Бо свого часу певні люди знайшли суддю і нотаріуса, заплатили їм, і ці люди дуже швидко переписали все твоє майно на інших власників. Якщо брати класичне рейдерство, то це об'єднання кримінальних методів, так сказати, відйому власності з правовими. Тобто рейдери, прежде всего, обеспечують собі рішення, в основному, судів, которые им дают право завладеть какой-то собственностью. Потом эти решения отменяются, дальше начинается затягивание судебных процессов. Незважаючи ні на революцію, ні на інші обставини, судді чинять таким чином. Дуже часто буває, що якщо боротьба йде з впливовими і забезпеченими людьми, то судова система часто стає на їх бік.